Гаманеться, бо життя. Вже за декілька днів, а саме 31 жовтня, світ відзначатиме Головін, або, як ще його називають, День усіх святих. Традиційно напередодні свята діти вбираються у страхітливі карнавальні костюми та збирають солодощі, а дорослі створюють із гарбуза Джека-ліхтаря. Наймасштабніше Головін празнують у Великобританії, США, Канаді та Ірландії. А чи святкують День усіх святих дніпряни? Ходімо дізнаємось. Еду к друзьям, отмечаю вместе с друзьями. Мы просто собираемся все вместе в одном помещении и празднуем там всегда. Мало чего. Не, не святкую. Чему? Не знаю, не считаю это праздником, который можно отмечать прям. В моем окружении этот праздник не столь популярен. Редко. Сейчас просто детей нету здесь. Нет. Чему? Якщо дивитися з точки зору історії, да, і культури України, то це не наше свято. Але якщо є повод якось там гарно провести час, да, повеселитись там, то чому ні? Ні. Чому? Інтересно. А взагалі знаєте про якісь традиції? К сожалению, но нет. За этого и не интересно немножко. Нет, я не святкую. Традиции не знаю. Интересно, конечно, на Западе, но у нас это не развито. Я бы с удовольствием бы развивался в этом, но как-то у нас не такая культура. У нас не те праздники. Да. Вы святкуете Хэллоуин? Все по-разному, да, ну, в принципе, да. А как сами вы его святкуете? Ну, иногда ходим, например, куда-то, вот мы были в прошлом году в музей, там детям какие-то там делали штучки всякие. Ну, соответственно, костюмы одеваются малыши, когда их куда-то выводят. Не, не святкую. Чему? Та щось немає часу. Хэллоуін ні в якому разі. Ні в якому разі. А чому? Бо це, можна сказати, сатанинське свято. Воно протирічить християнству. Я є християнкою, яка категорично проти цього. Ні. Чому? Та там забави молодих. Ну, як-то у нас цей праздник не приживається поки що. А знаєте про традиції цього свята? Даже не особо. Праздник сам по себе интересный. Но все-таки, я думаю, он как-то подвязан более к американским родным традициям. То есть тут еще непонятно, как он может к нам перейти.